Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Більше тижня без їжі. Як почувається гендиректорка Дніпропетровської лікарні, що голодує проти медреформи? У Дніпрі упіймали лідера злочинного угруповання. Тривалий час він переховувався від слідства. Авто, велосипед, моноколесо чи омріяний гіперлуп? Чим замінити громадський транспорт у Дніпрі? 8 нових випадків захворювання на COVID-19 зафіксували за останню добу на Дніпропетровщині. 27 квітня у Дніпрі помер чоловік із ускладненнями від хвороби. Водночас пацієнтка лікарні Мечникова, яка 2 тижні пробула в реанімації, отримала негативний результат тесту на коронавірус. Детальніше про ситуацію в регіоні далі розповість мій колега. Але зверніть увагу, цифри про кількість хворих змінюються швидко, тому вони актуальні на час випуску. Свіжу інформацію завжди можна знайти на нашому сайті та у соцмережах 9 канал Дніпро. А тепер детальніше про ситуацію в регіоні. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків COVID-19. Серед захворілих – мешканці Дніпра, Апостолівського району, Кам'янського та Кривого Рогу. Їхній вік від 23 до 57 років. Один пацієнт госпіталізований у стані середньої тяжкості, решта – на самоізоляції вдома. Загалом цими вихідними в області, як ви бачили, зафіксували 70 нових випадків COVID-19. Закінчили нарешті дослідження контактних осіб з Першотравенського, і таким чином з'явилися ці нові великі цифри. 27 квітня у Дніпрі помер хворий на COVID-19. 57-річний чоловік із пневмонією перебував в інфекційній лікарні Дніпра. Хвороба викликала ускладнення пацієнта із тромбозом нижньої кінцівки, направили у 16-ту лікарню на операцію. Проте лікарям не вдалося його врятувати. Це вже другий випадок смерті від коронавірусу у нашій області. Є і хороші новини. 61-річна жінка, яка 2 тижні перебувала у реанімації лікарні Мечникова, отримала добрий результат тесту на ковід. Тобто вірус у неї більше не виділяється, ускладнень від хвороби немає. До медиків пацієнтка потрапила у вкрай важкому стані з малими шансами на одужання. Головний лікар Сергій Риженко каже, їй зроблять ще один тест і тоді урочисто відправлять додому. По тим показанням, з котрим вона поступала, була, м'яко говоря, не живець. И нам очень сегодня отрадно, что вот именно такие больные, которые с такой тяжестью поступают, выживают. Загалом у регіоні на коронавірус обстежили понад 5 тисяч людей. Наразі 318 лабораторно підтверджених випадків, з них 86 у Дніпрі. Одужали вже 16 мешканців області. Дніпропетровщина продовжує отримувати гуманітарну допомогу від Офісу президента, представників бізнесу і благодійників. До того ж, з минулого тижня почали виплачувати премії лікарям. За березень грошові надбавки нарахували майже 500 медикам. На це з обласного бюджету виділили майже 2,5 мільйони гривень. Розмір грошових виплат залежить від кількості годин, яка людина фактично відпрацювала у березні, і роботи, які пов'язані з COVID-19. Ну і також, звичайно, від окладу, яка ця людина отримувала в стандартному режимі. Максимальний розмір премії, ми подивилися по статистиці, це було десь 8 тисяч гривень на руки. Більше тижня без їжі. 8 днів очільниця Дніпропетровської реабілітаційної лікарні Інеса Шевченка голодує на знак протесту проти медичної реформи. Зміни, які почали діяти з 1 квітня, позбавили її співробітників зарплатні. Згодом Національна служба здоров'я запевнила, що лікарня невдовзі отримає більше 10 мільйонів гривень. З моменту цієї обіцянки минуло 5 днів, але коштів на рахунку і досі немає, каже Інеса Шевченко. Тож голодовку вона продовжує. Вимоги незмінні – 10 мільйонів на зарплати і відтермінування медичної реформи хоча б на півроку. Під час голодування очільниця лікарні продовжує працювати. Її підлеглі, каже пані Інеса, цього місяця отримали тільки аванс. Я кожного дня даю обстеження,
якщо я сиджу і встаю, мені треба встати і трошки постояти, дочекатися, поки перестане кружитися голова. Але в мене артеріальний тиск в нормі, ну це просто слабкість. П'ю тільки велику кількість води, один раз на добу в один стакан кладу чайну ложку спіруліни. Це морська водоросль, якщо ви знаєте. Мене збираються підтримати мої співробітники, я їх намагаюся відмовити, але вони мені заявили, що якщо завтра у нас не буде розуміння, коли ми отримаємо кошти, по заробітну платню треба в четвер виплатити. Вони будуть підтримувати мою акцію протесту. Невже ринки знову відкриють? МОЗ України розробило постанову, яка передбачає відновлення агропродовольчих ринків. 29 квітня її винесуть на розгляд Кабміну. В документі чіткий алгоритм санітарного контролю, а саме всі покупці та працівники мають бути у медичних масках і під час візиту проходити безконтактний температурний контроль – скринінг. Сама ж кількість відвідувачів не може перевищувати 10 покупців на 10 квадратних метрів площі ринку. Також на кожному вході мають бути диспенсери з антисептиками, а робочі місця дезінфікуватися що 3 години і додатково в кінці кожного дня. Відстань між ними не менше 3 метрів. Якщо ж ринок порушить і ці норми, то наступного разу його відкриватимуть не раніше, ніж через 7 днів після того, як там усунуть усі порушення. А таких було чимало навіть на теренах Дніпропетровщини. Нагадаємо, що 25 квітня в Кам'янському обурені підприємці з бійками прорвалися на закритий ринок «Центральний», щоб розпочати торгівлю. В той час, як у Підгородньому, люди здійснювали закупівлі без жодних обмежень, бо ринки працювали. У Дніпрі впіймали лідера злочинного угруповання, який понад 4 місяці переховувався від слідства. Ще в грудні 2019-го на руках 40-річного зловмисника мали б клацнути кайданки. Але під час затримання він протаранив службовий автомобіль патрульних і втік. Тоді його оголосили в розшук. У ході розслідування поліцейським вдалося встановити дружні та родинні зв'язки ватажка бандформування та його спільників, що спеціалізувалися на розбійних нападах на оселі заможних городян. Вдалу спецоперацію по затриманню провели бійці корду. У ватажка угруповання, який чинив активний опір зі стріляниною, вилучили чималу кількість вогнепальної зброї та боєприпасів. В поліції наголошують, кримінальне провадження відносно членів банди буде багатоепізодним. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Замість озеленити Дніпро привласнили бюджетні кошти. Співробітники СБУ викрили схему, за якою комунальне підприємство міської ради привласнило мільйони бюджетних коштів. У 2018-2019 роках одне з КП проводило тендери на виконання робіт із благоустрою міста. В цих тендерах перемогли 4 місцеві комерційні структури. За попередньою версією слідства, частину коштів учасникам оборудки вдалося привласнити, бо у фінансову документацію вносили недостовірні дані про обсяг проведених робіт. Майже 30% існували тільки на папері. Як наслідок, така робота комунального підприємства міської ради Дніпра могла призвести до надзвичайних ситуацій, зокрема падіння аварійних дерев на автомобілі чи на перехожих. По цій справі відкрито кримінальне провадження. В Україні набув чинності закон про фінансовий моніторинг. Переказати кошти в розмірі більше 5 тисяч гривень можна у банку. Інший спосіб – переказ через термінали самообслуговування, банкомати з функцією прийому готівки. Якщо такий пристрій має считувач даних з картки, то операцію можна зробити і на 10, і на 20 тисяч гривень. Якщо ж такого считувача немає і верифікацію провести не можна, то все в межах ліміту до 5 тисяч гривень. Ті фінансові компанії, що не обладнали термінали з читувачами, матимуть час
зробити це до кінця року. У разі порушень Національний банк гарантує розуміння. Там кажуть, 95% клієнтів суттєвих змін не відчують. Мета моніторингу – з'ясувати, звідки взялася ця готівка та її законність. Нововведення передбачені статтею 14 Закону України про попередження легалізації відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Чинності набере ця подія, починаючи з 28 квітня. Клієнти, які здійснюють звичайні операції в рамках своєї звичайної діяльності, не будуть потребувати багато уваги з боку банків і не будуть змушені надавати купу підтверджених документів. Дане законодавство приносить масу позитива, оскільки це спрощення паперової роботи, спрощення роботи з банком. До речі, і банкам стане набагато легше. Для того, щоб відкрити рахунок в банку, не потрібно йти в банк. Ви можете скористатися дуже простим шляхом, просто відеотелефонним зв'язком. Ваше завдання – засвідчити свою особу для менеджера банку, а далі свої документи відсканувати або сфотографувати і ці копії надіслати до банку. І таким чином вашу особу буде проідентифіковано. 28 квітня закон про ринок землі підписав Володимир Зеленський, президент України. Він має забезпечити реалізацію конституційних прав громадян вільно розпоряджатися своєю власністю. Також, згідно із законом, мають створити прозорі умови для набуття у власність громадянам України земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Документ набуде чинності 1 липня 2021 року. Ми неодноразово обговорювали питання ринку землі із експертами у нашій студії. Якщо маєте бажання передивитися і детальніше розібратися, що таке ринок землі, шукайте в рубриці «Актуальне інтерв'ю» на нашому сайті. Безкоштовна доставка ліків додому. Соціальний проєкт «Ліки вдома» вже місяць працює на Дніпропетровщині. Оформити замовлення можна на сайті партнера проєкту «Ліки24.com» або за номером телефону, що бачите на екрані. Скористатися сервісом можуть мешканці Дніпровського, Криничанського, Новомосковського, Павлоградського і Криворізького районів. Для учасників проєкту доступні медикаменти за оптимальними цінами, у тому числі за державною програмою «Доступні ліки». Доставка або адресна до дверей або посилкою на Укрпошті. До проєкту вже долучилися більше 4000 людей. Ми плануємо вже найближчим часом запустити цей проєкт по всій області. У 5 пілотних районах безкоштовна доставка діятиме завжди, а в решті регіону лише на час карантину, відповідно. І поки карантин триває, все більше людей шукає альтернативу звичним маршруткам – трамваям і тролейбусам, рух яких обмежили через пандемію коронавірусу. Звісно, дуже хочеться швидше позбутися тривоги та карантинних обмежень, але поки що тільки мріємо. Погода краще, природа кличе, люди шукають варіанти пересування. Хто міг, пересів на велосипеди, а дехто має більш оригінальні засоби. В тому числі і мої колеги. Міський транспорт у карантин працює в спецрежимі. Власний автомобіль є не у всіх, тож попит на будь-який вид мобільного електротранспорту зростає. Самокати та велосипеди на верхівці популярності. Зачастую беруть маленькі скутера для доставок, або дуже часто беруть самокати. Теж вони мобільні, його можна взяти з собою, він не потребує должного якогось уходу. І швидко заряджається, і проїжджає дуже далекий путь. Такий транспорт можна тримати вдома, він не вимагає прав та офіційних реєстрацій. Серед інших переваг його екологічність, відносна дешевизна, мінімальна ціна 5-10 тисяч гривень, та свобода. Принаймні так запевняють дніпровські моноколесники Олександр і Сергій. Я когда впервые попробовал все, для меня это было что-то вау, и я действительно до сейчас не могу ни с чем сравнить это. И эта эмоция, ви знаєте, коли вам куди-то потрібно, і ви навіть спішите, ви їдете з удовольствием. І я не нуждаюсь в транспорті, в пробках, в масових скопленнях людей. Для мене це важливо. Як на велосипеді просто навчитися. Буквально можна, я думаю, любой може за пару часов
легко освоїть. Дев'ятий канал використовує всі можливі варіанти пересування карантинним містом – від своїх двох до спецтранспорту. Аліна Елєфтєрова, 4 роки, як має самокат, каже, єдина проблема із ним – розробити зручний маршрут. Це складно, бо інфраструктури для велосипедистів у Дніпрі немає. Її взагалі не існує. І це дуже складно. Їздити по проїжджій частині я не ризикну, тому що в мене і шолому немає, і це порушення правил дорожнього руху. Наприклад, зараз ми стоїмо на набережній, тут більш-менш все нормально. Але якщо відійти від центру, то там починається жах. Там навіть іти здоровій людині просто двома ногами дуже складно. Їхати там, таке, задоволення не з приємних. Там, де одним карантинні обмеження, іншим – нарешті вільне місце на дорогах. Як автомобілісти ставилися до альтернативних засобів пересування, дізнавалися особисто в них. Ну, коли їздять не по правилам, тоді мішають. А так, в принципі, на дорогі, допустимо, на мосту, коли їдуть не по своїй полосі, буває, виїжджають на іншу полосу. А так, в принципі, не мішають. Бувають случаї, коли і мішають. Переважна більшість водіїв якось так нервово відноситься до велосипедистів, чомусь вважаючи, що вони їм заважають у процесі руху. Треба їхати приблизно зі скоростю потоку, тоді до тебе не буде ніяких претензій, ніхто не буде тебе сигналити, ніхто не буде тебе пытаться подрезати, ніхто не буде думати, я його зараз обганю, тут встроюсь. В общем, їдеш зі скоростю потоку, приблизно 50-60 км в час по місту і вполне себе комфортно чувствуєш. Є добра порада і від нашої редакції. Авто, велосипед чи моноколесо – байдуже чим їздити. Головне – бути обачними на шляху та поважати інших учасників руху. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу. Пожертви не на храм, а на захисні маски. Священник Православної церкви України Микола Марчук, який служить у селищі Солоне, вирішив передати пожертви вірян на закупівлю захисних масок. Отець Микола вважає, що недоречно було б витрачати кошти на потреби храму, якщо захисні маски, куплені за ці гроші, можуть уберегти чиєсь здоров'я. Пожертви збирали під час великоднього богослужіння. Нагадаю, цьогоріч через карантин богослужіння в храмах були або закритими, або ж з обмеженою кількістю вірян. У Солоному священик самостійно приїхав до кожного двору та освятив великодні кошики. Ми вже передали частину малозабезпеченим родинам, також частину передали нашим патрульним поліцейським, щоб вони не тільки штрафували, а й роздавали людям маски. Для Збройних сил України ми передали також велику частину масок. Вони надійдуть нашим морським піхотинцям, де служать наші земляки. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо перебороти і пандемію, зможемо перебороти всі біди і нещастя, які випали на долю нашої України. Я думаю, що та ініціатива, яку ми проявили на Пасху, вона стала добрим прикладом для інших. Дякую 9-му Дніпровському каналу за те, що вони зробили нашу маленьку Солонянську церкву відомою всій Україні. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі урок вітрознавства від синоптика ЕДА і другий випуск програми «Арт-терапія» з Михайлом Новаком. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.